16 гектарів лаванди розквітло на Буковині. Її висадили ще восени 2022-го у селі Білівці місцеві підприємці. А вже зараз український Прованс відкрив свої двері для відвідувачів. Побувати на відкритті лавандового поля та дізнатися усі секрети вирощування ароматних рослин вдалося і нашим журналістам. Темно-фіолетові, лілові і навіть сині. Колір суцвіття залежить від сорту лаванди, пояснює співвласник лавандового поля Віктор Гуцул. Для себе чоловік обрав вузьколисту, оскільки вона морозостійка та здатна пристосуватись до нашого клімату. Ідею створення справжнього буковинського провансу разом з дружиною та її батьками обговорювали вже давно. І протягом останніх 3 років працювали над її втіленням. О, не знаю, це якесь божепровидіння, певно, що я довго молився, довго думав, довго шукав, не знав, що робити, тому що було бажання мати свою справу, мати свій якийсь бізнес, ну, щоб він був не просто як для грошей, а щоб це було для душі, для серця, і це було цікаво. Віктор каже, що розпочинаючи втілення ідеї лавандового поля, вони не сподівалися, що воно буде таких масштабів. Я пам'ятаю, кажу, ну, я хочу, у мене є гроші на 1 гектар посадити. Він каже, ну, це не серйозно, ну, що це? Ось, тому за їхньої підтримки ми масштабно почали. Ось, і оскільки масштабно почали поле садити, треба було переробку також масштабно. Тому і так побудували цей міні-завод по переробці лаванди. Тож, аби справа не тільки радувала око, а й приносила прибуток та користь на території лавандового поля, збудували перший в Україні завод з переробки рослин, де виготовлятимуть ефірну олію. Її використовують у парфумерії та медицині. Наразі на території у 16 гектарів росте 200 тисяч кущів. Всі кошти, які вкладені в розвиток цієї локації, в розвиток економічного заводу по переробці лаванди, це все приватний бізнес, це все кошти приватні. Місцева влада зі своєї сторони підказувала, допомагала, направляла і казала, як то зробити краще. Поле облаштоване фотозонами, тож з самого ранку десятки відвідувачів милуються красою та змагаються за кращий кадр серед фіолетового поля. Дуже гарно, дуже. Надзвичайно красиво. Немає слів просто. Ми перший раз на лавандовому полі і масштаб дуже красиво, що багато її. Зачаровуюся, дуже гарно. Емоції переповняють. Дуже все гарно. Квітне лаванда протягом червня та липня. Але якщо її вчасно зрізати, повторне цвітіння можна чекати вже у серпні. Людмила Труфан, Аліна Рябкова, Сільставчанський. Теми дня ТВА.